Це робоче місце пані Романи. Вона сюди приходить більше року. Шукати місця, де можна бути корисною для Збройних сил України, жінка почала одразу після повномасштабного вторгнення. Поки знайшла цей хаб, від лютого 2022 року минуло 2 місяці, говорить пані Романа. Приходжу для того, щоб допомогти нашим хлопцям і нашій країні перемогти. Оце основна моя ціль – допомога. Чим можу, тим допомагаю. Пані Романа збирала пластикові кришки для подальшої їх переробки на протези, принесла всі свої запаси свічок та збирала їх по можливості серед знайомих. Це для переплавки на окопні свічки. Зараз у жінки є стала задача. Основна моя задача – підготувати, щоб ви мали чим плести сіті. Різнокольорові полосочки нарізаю і з них плетуть сітки захисні. Пані Романа показує, як їй вдається виконувати свою роботу швидше. Шматок тканини беру, я її складаю стільки разів, скільки я можу ножницями її прорізати. Тому що, щоб скоріше було, щоб час не тратити даром. Ось бачите, 4 слої. Так якби я в одну різала, то було б довше. А так я 4 і ріжу рівненько. Наша пані Романа, так ми її ласкаво називаємо, большою производительністю труда має, тому що складає в кілька частин, але це безумно складно, тому що йде толщина в 4 слої. Скільки я не говорила пані Романі, що робіть тоньше ткань, і вам легше буде різати. Але тоді ж вона говорить, я менше успію зробити. Тому складність її не пугає. А головне, щоб як можна швидше і побільше нарізати. Так. Правильно, пані так, Романа? Правильно. Пані Романа родом з Тернопільщини. На Миколаївщину жінка переїхала в 1962 році. Спочатку жінка працювала в школі викладачем біології. Потім на заводі «Машпроєкт» архіваріусом. Згодом – пенсія. Зараз жінка живе одна, тому колектив, в якому зараз працює, для неї як сім'я, говорить жінка. Допомагає мені пережити ці тяжкі часи, тому що я одна зараз вдома залишилася, мені важко вдома, а тут я просто оживаю. Говорить, у свої 83 роки на особливості своєї праці пані Романа уваги не звертає. От ножниці і оцей палець трошки, вже от я більше року працюю, вже більше року, точно. То от тільки тепер я почала чути, що воно мені трошки повредило. А так нормально. Я за це не переживаю, тому що все наладиться. Лише би перемога швидше. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.